Доброго вечора, пані Ольго. Дякую Добрий. за можливість з вами розмовляти сьогодні. Хочу сказати, що ви чималий шлях проїхали для того, аби в нашій студії побувати. Спасибі вам за це. І одразу хочу говорити з вами про те, про що говорить зараз весь інтернет. А саме про вартість олії, яка коливається там в межах 60 гривень за пляшку, це дивує, м'яко кажучи. І... Хочу пояснити так, як пояснюють експерти. А потім поцікавитись вашою думкою, тому що досліджувала питання. Отже, експерти кажуть наступне: в країні брак цього продукту, тому що дев'яносто 90 соняшникової олії йде на експорт із сировини, і нам диктує ціни цей експорт, тому що на, за кордонами нашої держави зросла вартість усіх олійних, так би мовити, культур. Відтак і соняшника у тому числі. Власне, отаке пояснення. І в мене тут виникає питання. Ну, це логічно, тому що людина, яка вирощує, хоче продати якнайдорожче, звинувачувати в цьому наших сільгоспвиробників не доводиться. Ну, це природні, вони мають да. виживати, у них є там, не знаю, кредити, необхідність обробляти поле, необхідність платити за пай, платити людям і таке інше. У мене питання швидше до нашого уряду, мабуть, тому що ну, є таке поняття продов... продовольча безпека. І очевидно, або не було таких коливань. А для пенсіонера, який отримує Пенсію до трьох тисяч або три тисячі і має віддати за квартиру, якщо це місто, або придбати вугілля, або дрова у селі, якщо це село, лікування. Ну, це не гроші. Якось треба виживати. І коли пляшка олії 60 гривень, це відчутно, мабуть, для бюджету. Дивує мене історія, про яку ніхто не подбав про продовольчу безпеку. І при історія, при якій за президента Зеленського, в аграрній країні було ліквідовано міністерство аграрної політики. Мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу і що ви подумали, коли це відбулося. Думаю, з чого б його почати, чи почати із міністерства, чи почати із ціни на олію. А для мене це одне й те саме. <рес> може, може, оце ви знаєте, може, навіть воно зв'язане. Ліквідація міністерства і, і ціна на продукцію нашу. Да? Ну, нам було дуже неприємно, і навіть всі і виступали, і були такі публікації ускрізь, хто, ну що ми були. І стурбований нам було дуже неприємно, коли країна аграрна ліквідує своє профільне підприємство чи міністерство, яке пише стратегію, яке задає майбутнє нашої галузі, і тут вдруг його не стає. Я думаю, що ви дивилися там в межах інтернету було звернення і героя України. І з Чернігівської області, як він і говорив, що зелена команда прийшла і знищила зелене міністерство, то це просто жах через те, що ми вже говорили, що міністерство. Пише стратегію. О, це вся політика, коли наперед думаєш, а що буде завтра. Коли люди сьогодні купляють ту дорогу олію, сідають, зробивши салатика, сідають їсти, то міністерство вже там на 5 років наперед думає, а що буде через 5 років. Да? І ось таке случилося, бо трошки, як кажуть, росіяни, вийшла не розбіріха. Да? Чому ціни великі? Ну, ціни ніколи. Такої можливості в нас не було, щоб селянин аграрій міг диктувати ціну. Ціну диктує, все-таки зараз ми на світовому ринкові, і в зв'язку з тим, що дійсно ну, не до врожай великий по всьому світові. І тут вийшло так, що ми маємо високу ціну. Хоча хочу сказати, що вже дві неділі тому назад ціна на всю продукцію добре просіла. І ще знаєте, коли просіла, потім як вийшла в дію е, наш цей закон про. ПДВ 14%, зразу ціни і присіли. І от за наш щот, все це діло так, як би і робиться. Да? Ну, готуючись до програми, я подивилася, що люди не так багато і використовуються олії на рік. Якщо по нормах, то там, ну. Десь літр 35 отакого на людину. Ну, я Не думаю, що вони використовують це не таке важливе питання, як хліб, о, як даже ця сама електроенергія чи вода. Да? О, я просто звертаюся до людей, вам прийдеться перетерпіть такі незручності, які визвані просто не до Може трошки більше сала зісте. Воно може бути дешевше за влійку. Да, да, Що стосується небагато олії, споживаю так, мабуть, це не вода, її не п'ють літрами. Для мене це так. швидше знаєте, як тенденція. Тобто угу. відсутність регулятора, як так. ви правильно так. зауважили, мені цікаво, так. як все, ну, ще важливий угу. нюанс, якби мені цікава ваша думка як виробника. Я багато їх чула від інших угу. сільоз-виробників, і вони кажуть наступне про державу, і про себе, і про взаємне. Угу. Хай би нам тільки не Заважали. Це дійсно Відтак, так. Е, коли ну, там є це міністерство, чи немає угу. цього міністерства, да. ну, схаменулися, зараз вже якесь там мінагро, організували. Да. Як це позначається на вашій діяльності? Взагалі для вас має значення, є це міністерство, якими функціями воно займається, в який контакт воно з вами вступає, і чим воно може бути корисним вам, щоб ви були корисні державі? Ну так в глобальних масштабах не тільки там відрахуванням на податки, таке інше? Знаєте, зв'язкі ж на Поряд з тим, що е, ліквідувалося міністерство, ліквідувалися всі управління сільських господарств по районах. І тепер втратився зв'язок між е, Ну, ще, слава Богу, що є обласне управління, що хоч можна ще до когось звернутися. Е, е, і ось даже той наш самий президент. Ага, а ну ось дані. Куди? Область. А в область вже не може не може донизу звернутися до району. І нема до кого. І тут ну, немає цього зв'язку. Ми ще не відійшли від того, щоб от самі ми якось е, двигаємося, робимо. Ми повинні до когось звернутися, взяти інформацію. Е, виробничники розуміють, вони на полі, і наша задача стоїть вчасно, якісно е, отримати високий врожай із найнижчою собі вартістю, щоб дійсно тоді отримати в кінці. Дешеву продукцію людина отримала її на столі. О, то нам цього дійсно не хватає. От іменно цієї комунікації. ну, е, і читала я теж, е, Є там уже, е, як кажуть, рухи до того, щоб створити і, і, і міністр, людина із села, батько його теж працював в сільському господарстві. То, ну, і дивлюся, ви знаєте, останній час і різні асоціації також зблизилися, то якось, як кажуть, на селі хто в ліс, хто по дрова. Да? А це от разом об'єднуються і бачать, що ми повинні всі досягати мети. Що ще? Щось останній час, ну я думаю, що це в зв'язку з тим, що повинен бути ринок землі. Щось виставляють аграріїв, особливо керівників. що, ну, знаєте, Це наче от найбільші олігархи в Україні. І щось нас хочуть виставити якби таким ворогом перед простим населенням. І отут, ну це неправильно. Ми повинні разом всі дружньо думати про те, як ми будемо жити у майбутньому. І е, чого, от сьогодні не може бути та олія така е, дорога із-за того, що коли є міністерство, коли є державна політика, е, є навіть резервний фонд. Да? Ага, то вказується, що в тому році соняшник був вісім тисяч. Стояв, да, і тільки починався сезон. У нас то він теж не був такий дорогий. Ну як у кожного в нас у нашій сім'ї У нас є або резервні кошти, да, або ось я ще куплю мішечок цього сонячцукру, чи, чи мішечок муки. Він мені сьогодні не нада. Але він хай буде, бо я не знаю, що буде завтра. Да? Оце так воно саме і на рівні держави відбувається, що повинні закуплювати дешевшій ціні. А коли... Велика, висока ціна, вони із Державного резервного фонду продають переробникам, але ж ціна дешевша, бо тут не можна засудити переробників. Люба організація існує для того, щоб вона могла жити, щоб вона мала прибутки, могла утримувати свою організацію. І так як ми селяни, то ми ще ж утримуємо дуже багато пайовиків. А це, ну, на селі, мабуть, процентів 80 жителів, Тоб які якщо живуть. якщо підсумувати, ви, як і я, вважаєте, що повинна держава регулятор, бути регулятор регулятор, це це ми не видумуємо нового велосипеда. Безумовно. Це він є в усьому світі, і це в нас раніше воно так було. І я думаю, що ми потихеньку вернемося до цього. Бо розумієте, якщо за це не думать. Це все-таки продовольча безпека. А голодні Бунти це, мабуть, страшніше за війну. І усі продукти повинні люди отримувати у, розумні... у достатній кількості цінах. і по розумних цінах. І, і тоді менше недовольства. І тоді в нас буде і президент хороший, і прем'єр хороший, і голова колгоспу на місці хороший, всі хороші. <сум> ну, це було б непогано так для нас, усіх і для президента, в тому <сум> числі. Ви сказали, що зараз немає такої комунікації з міністерством, як хотілось би, вона потрібна, але між собою більше спілкуються сільгосворобники, аграрії, да. асоціації стають в тіснішому зв'язку. Чи ну зрештою, все одно ви не Ви можете тільки порадитись, так, так? але да. ви не ухвалюєте рішення, які можуть тим чи Ні. іншим чином впливати на ситуацію. Ми, знаєте, ми збираємо проблеми, а проблеми вони майже всіх однакові ж, бо ми живемо в одному ж законодавчому руслі, да і, і ось. Зібравшись, ага, то, така, то така проблема все висвітлили. Ми її згрупували, перенесли з району на область з області на терени держави, і ось є ж для чого спілки потрібні. Поки ми сіємо, поки ми збираємо, тут є апарат, який займається нашими проблемами і залучають експертів, які пишуть закони. І от ми вже подаємо наші проблеми, які виливаються в закони, і які приймаються в Верховній Раді, і далі ми живемо по цих законах. Які сьогодні проблеми винесено вами на поверхню? Ну, дивіться, що потребує нагальної зміни. Ну, Зараз ось, різні, різні асоціації, але ми до цього єдині в цьому питанні В нас є таке, що дуже мішало нам жити – це ліцензія на паливо. Розумієте, за минулий рік, якщо оштрафували одного аграрія за, незаконне, за незаконну торгівлю паливом чи без ліцензії, да? Оце один випадок з усіх, з усіх підприємств. О, а далі це нам тільки проблеми, розумієте? То невчасно подав. О, то хтось тобі поставив, ось моєї колеги поставили газ, написали не ту адресу. Її оштрафували на 500 тисяч. За що? Питається в задачі, Да? І ось ми хочемо, щоб, наприклад, цей закон зовсім його убрали, ліквідували. ліквідували да. О, зараз стоїть на вже він стоїть не перший рік закон під номером 3131, коли треба усіх сільхозвиробників ось вирівняти в податковому різ, руслі. руслі. Да, менші вони звичайно. ну… Не годують, да. О, це не подобається, що що великий, і ми повинні однаково платити, наче на гектар податки. Ну кажу, воно мабуть і не вийде, щоб ми всі однаково платили, бо котрий меншеньки він ПДВ не сплачує. У нас велика частка на десь, якщо взяти, то тисяч дві лягає тільки ПДВ на цей на гектар. Ось в зв'язку з тим, що ці невеликі, то ще більше ляже. Але ми всі повинні щось платити. Як кажуть, ще і за королів і за князів ми завжди платили якісь, якісь податі для того, щоб ми разом могли жити. То оце цей закон від нас не прийнятий. Ну, звичайно що нас що? нас хвилює, той самий ринок землі багато моїх колег. Ой, пострадали від цього недоврожаю, до дуже пострадали в минулому році. Да. Фермери є такі, що в них нема нічого. Спілкувалася зі своїм колегою з Одеської області. Він каже: Оля, нас зняли. Ми ж зараз на фіксований він зветься четвертої групи єдиний податок. Да? Раніше він звався фіксований податок. Нас зняли і вони тепер будуть платити податок на прибуток, коли мають вони збитки. І не можемо достукатися до банків, щоб нам дали кредити. Ось тут проблема. В кого трошки якийсь врожай, то він буде далі двигатися. А там, де тотальний не врожай, я ось думаю, наш Бобринецький район вони ж добре пострадали. Ті, які південніші райони, ну це зараз і центральна крапець. Україна вже змінився так, клімат, Далі будемо да. про це говорити. Що стосується банків і кредитування, угу. сьогодні відсоток прийнятний для того, аби дуже, брати дуже. дуже, да. Так розумієте, я люблю, як кажуть речі, називати своїми іменами, якщо хорошо. То хорошо. Якщо погано, то погано. Не можна плакати постійно і казати, що в нас все погано. Ні, такого не можна сказати. І я сама, як керівник підприємства, також беру кредити. Якщо в цьому році, Ну, це не за рекламу. Я кажу там, де я обслуговуюся, і я отримала кредит під 3%. В Рейфазенбанка валі. Ну, у нас, як кажуть, довга кредитна історія. Чиста гарно відносини порядочні, то що ще хотіть? Три у гривні але складно я гов... взяти, ви говорите, так? Ну, таким, як я, в нас, якщо воно в нас все чисте, якщо ми там гасили все вчасно, так? якщо в нас є матеріальна база, то таким не важко. А, а. якщо людина починає розвиватися, складно, особливо малим, тому що якщо ти береш кредит на обігові кошти обов'язково треба в заставу поставити щось. А не всіх є, що поставити його в заставу, бо потреби більші, а застава в тебе менша, то тут е, гірше. Ну, є До... оці 5-7-9, ну, но... Тоже так, я його не використовувала. Зараз багато кредитів, яких легше взять під техніку через те, що воно зразу в заставу ставиться, і теж дуже приємні такі процентні ставки. Якби це було зроблено років 10 тому назад, я вам кажу, наші села були б вже як ото Великодня писаночка. До вашої асоціації входять представники малого аграрного бізнесу? Так. Да. Різний. Хоч є наші партнери, є спілка фермерів, вони більше дрібних під свою кришу узяли, але є у мене колеги, в них там ну, по 100, по 200 гектар, а назва в них вже приватне сільськогосподарське підприємство, і ми всі разом. От оці питання, перелік питань, які ви зараз позначили, до кого ви з ними потім виходите? Якщо нас немає, ну скажімо, кого почути в районі, ви йдете? Та одразу в області ще далі? Одразу е, в Київ? можна пра зразу в Київ. Розумієте, закони пишуться в Києві, і ми можемо тут на рівні області їх озвучить. Да, Зібрати, і потім уже на, на рівень Києва переносимо. Звичайно, наша наші представники влади знають про ці питання. Нас усі засідання ради було теж обговорювали це питання. Ми теж по, по паливу, по ліцензії на паливо. Да? І є ще такий профільний комітет аграрний у Верховній Раді. От дійсно туди закони потужне і там... потужне аграрне лобі Верховній Раді? Ну, Я не скажу. Розумієте, от якось вміють нас аграріїв, трошки розбити. Ішла ось аграрна партія, вже вона не знаю, яка вона там під номером, чи третя, чи четверта, бо тільки раз і створюють знову аграрну партію. О, і Іначе так все гарно йшло. ну, Тоді десь узявся в нас лідер. Не всі задоволені. Я, я в цьому процесі участь не брала, то не буду нічого говорити. І якось тоді рейтинги впали, хоча від різних партій позаходили аграрії, але розумієте, і аграрна галузь вона ділиться на дуже великих і на дуже дрібненьких. Да? І хоч ми займаємося одною справою, ну інтереси в нас, як кажуть різні, ось таких, як ми, ми хочемо собі працювати, вирощувати і, і жити так, як жили. Да? Ось є амбіції. Великих холдингів вони щось хочуть, щоб вся Україна була тільки під їхнім крилом. А кожне маленьке, я знаєте, я навіть я хоч є, хоч як і керівник підприємства, не я не засуджую тих людей, які прийшли до мене і сказали, ми там вже на слідуючий термін не будемо заключати договір. Ми хочемо спробувати самі господарювати. Да, в мене з'являється дуже багато запитань. Як це буде технічно все це робиться? Але я не обіжаючись віддаю землю. Хай людина старається, пробує, а може щось вийде в неї. Із-за чого? Із-за того, що ми не можемо зараз забезпечити всіх роботою, а люди всі не можуть виїхати за кордон. Ідеї, і багато людей таких, які вони не можуть жити і працювати у місті. От вони сільські люди, от вони не хочуть іти від землі. І так пробують, буває вертаються назад, да? буває щось там собі самі господарюють, як виходить. Не сходяться кінці з кінцями, то через що це ж кажу? Що знаєте, як зробити тут лобі? Як ми займаємося сільським господарством, Але і інтереси різні. Да? Ось дивіться, ці самі були соєві поправки, як ми говорили, да? ну це МХП. Ага. То вони ж займаються, ну це ж сільськогосподарська організація, да? Карнел – сільськогосподарська організація. Ну тим часом все таке дуже різне у нас. Сільське господарство, да. дуже так. розрізнене, диференційоване да. за масштабом, за направленням, за цілями, якось він сказав. Про ринок землі, бо фактично угу. вже почали про нього так, говорити. У нашій студії був Олексій Цоколов. Я думаю, що ви чули знаєте. То Це ж мій колега-партньор. Будь ласка, да. і він стосовно ринку землі говорив, що моя думка протягом цього угу. процесу змінювалася. Так. Ви свого часу виступали проти, проти. продажу землі. Це був 19-й рік. Так. Що думаєте сьогодні? Ой, якщо сказати по чесному, я й зараз проти. От, ну, я така людина от відверта. Да? Чому проти? Взагалі, якщо взяти теорію, то це нічого поганого в ньому немає. Ну в Україні, яка тільки становиться. Незалежною, і це довгі роки чи довгий шлях до цього, і зразу взять починати продавати землю. Тут просто можуть скористатися які не дуже чесні люди, і може народ остатися без тої землі. І страшно, щоб ще й держава не осталася без, без землі. Да? Аграрний союз, громадська спілка, проводили аналіз такий. І ось за 20 років така динаміка, як піднялося виробництво, як піднявся вал. Сільського господарства на чому? На оренді. У нас землі не було своєї. Я керівник підприємства, ну так, да, я заробила пай, бо я після інституту прийшла у сільське господарство працювати в інституті і чоловік. І в нас у сім'ї є 6 гектар нашої заробленої землі. Все остальне оренда. І ми свій пай теж здаємо наше підприємство. Все це орендується. То що це нам помішало, як з дня створення ПСП «Синюха» — це вже пройшло 20 років. Що нам помішало розвиватися, обробляти землю, платити і просто існувати, і мати даже прибутки. То я вважаю, що оренда це не гірший шлях ніж один раз продати. Народ зараз, і то вже ви знаєте, що люди зараз трошки вже присіли, не спішать, продавати. не спішать, і вони зразу їм доноситься інформація: ось буде ціна, буде це. Та не буде в Україні, яка тільки розвивається високої ціни на землю. І тоді можна обманутися. І залишиться взагалі без нічого. То, якщо взяти по великому рахунку, я проти цього, через те, що дуже багато немає законів, і повинна бути, як ми привикли, інструкція пошагова, що за чим ми робимо. І це чітко виписано в всіх законах, що десь хтось щось зробив неправильно, і тут тобі. Закон по Ось, тобі. Дивіться, плаче. ви правильно сказали, що деякі люди хочуть господарювати самі, і тепер ага. вони мають таке право, і абсолютно спокійно на да. своїй землі це роблять. Деякі люди не хочуть продавати землю, спокійненько віддають варенту займаються. Да. Як мені здається, правовий колапс був, коли ти землею володієш, а розпорядитись не можеш. Угу. Закон, як мені здається, якщо угу, ні, то да. поправляйте мене. Закон дозволяє тобі нею розпоряджатись, але це не значить, що треба бігти швиденько і продавати її. Тоді чого боятися, пані Олю? Е, я от саме боюся того, що воно буде не по закону зроблено. Що, що немає багато ще підзаконних оцих актів, як його правильно зробити. І знаєте, і в нас все таки ще ми боїмося беззаконня. Ми боїмося силового впливу на людей. А що, не можуть бути до бабки чи, чи до такої, як я прийти пізненько вночі, і ти під дулом пістолета підпишеш і продаси все, що тобі скажуть? Це може бути? От ми цього боїмося. Воно повинно бути все у законному руслі. Тепер дивіться, відкуда людина проста. Звичайно, не маючи великих коштів, откуда вона візьме кошти, щоб купити ту землю? Та не купить вона її. І знаєте, і зараз вже, ну я думаю, треба провести буде аналіз. Ну, по моєму господарству, я думаю, що залишилося із власників, які отримали, які заробили цю земельну ділянку, напевно, третя частина. Вже дві третіх померло. І цю землю отримали спадкоємці. І не всі спадкоємці до цього бережно і трепетно відносяться. Воно їм попало, так як квартира, як попала, як машина. Да? І вони її не заробили. Бо коли б заробили, ви знаєте, саме менше людей із тих, які хочуть хто хотів би продати землю, то це оцих старих людей. О, які знають, що таке голодовка. Вони пам'ятають, вони знають, якщо є кусок землі і ти не ледачий, ти вже з голоду не помреш. І, і ще й матимеш господарство якесь. А тут, повиїжджавши у міста, тут ціни зовсім дорожчі, тут життя дорожче. І, звичайно, що? А що це? Я не маю права продати бабкину землю. А от що б тобі бабка та сказала, що ти землю продаєш? Так? І тут ціну нам треба більше. А ціну тобі більше не дадуть, бо в мене теж було запитання таке. Ну, а що в нас повинна там, вона стоїть тисячу чи дві тисячі, там, в доларів переводимо ми так? У ціни в американську валюту? Воно ж у Польщі то щось по 7 тисяч євро. Нет, ви подивіться розвиток Польщі, і ми ще тільки становимося як державою. Да? Ми за це все боремося. Я їм кажу: а що кажу, хата в Тимофіївці стоїть дешевше, ніж квартира в Києві? Оце вам відповідь на це все. То, ну, не знаю. Мені кажеться, із з ринком землі не потрібно спішити. Уже зараз багато роботи зроблено, що в нас були раніше такі красиві. Як ми кажемо, бумажка, да? акт на землю, все. зараз це вже ввелося воно в електронну форму, є в кожного право власності. В нас, наприклад, оренда, як кажуть, чиста і прозора, і все це воно видно і світиться, але є проблеми. Є під одним кадастровим номером, наприклад, ваший пай. Дивлюся кадастрові, то це ж мій кадастровий номер. І мій. Значить, отут треба все повиводити, зробити красиво, гарно. Бо прийдуть продавати, як, як виділить землю. Тобто да? в загальному держава має стати правовою абсолютно. І тільки потім да. можна вже таким ресурсом розпоряджатися, як земля. Так, я вас розумію? Я, я так, я, да, Саме так ви зрозуміли. І саме головне дотримання, законів всім від найменшого до найбільшого, і знаєте, кажуть, та нема закону законів. Законів дуже багато в нас і толкових законів. Ну їх не не всі виконують. Да, є така біда в нас. Змінився клімат. Ми з вами говорили да. про те, що була посуха. Вона була не тільки в південних районах нашої області, а й в центрі да. теж. Да. Он слухала знову ж таки розмови експертів з приводу сільського господарства. Значна, до речі, да. кількість з них працювала ще в уряді Гройсмана. Uh -huh. Тепер вони просто експерти, тому що ну, якби, uh -huh. не, не, тепер їхні знання не потрібні настільки uh -huh. державі. Але тим не менш вони потрібні і, да. і ну, якби, вони спілкуються між собою і спілкуються з представниками асоціації. Uh -huh. Такими, як ви. Так от про що йдеться? Треба думати про інші культури, які тепер можуть бути адаптовані для таких нових кліматичних умов, це перша позиція. І треба думати про зрошення. Це позиція номер 2 Знову ж таки, про те ж саме зрошення, ми говорили з паном Соколом. Він сказав: угу. ви уявляєте, які це шалені гроші для того, щоб це стало можливим. Мабуть, ні. І потім, де брати ресурс прісної води, що теж складно, і навіть для центральної частини України вже станом на сьогодні. Як ви Адаптовуєтеся до нових кліматичних умов. З ким ви консультуєтесь? Ой, селянин це така людина, яка ще трошки має і, знаєте, відчуття що, що до чого, треба, що треба виростити, та, і як взагалі поводиться землею. Ну, ви знаєте, що мені кажеться, що це наша планета, Земля, та, вона оце вже дала трошки, як кажуть, подумати що люди добрі, думайте, бо так не може бути завжди, що ви будете небережно відноситися до всього. І, і воно так буде хорошо й буде, і ви будете на безкінечно черпати ресурс. да, А воно все буде. Ні, до цього треба відноситися бережно. До зрошення відносився так собі. Дивіться, якби можна було зростити, то я думаю, що в Єгипті б не було б у тої пустелі. Да? Вони б щось би та придумали. Бівних і Ніл там, теж, слава Богу, такий, річка гарненька, де води багатенько. Ну не все так воно з краю, як кажуть, при зрошенні тоді і земля засолюється. А скільки туди треба коштів унести? І дійсно, а що ми будемо пити, коли ми його все виллємо на поле? То тут все-таки, я думаю, треба пристосовуватися і дотримуватися цієї зміни. Не повинен бути на 50% площі один соняшник. Я розумію, що це економічна культура, яка нас тримає на плаву і виводить і на вищі щаблі трошки, але повинно бути воно збалансовано і зернові, і технічні культури. Потім ми 20 років, в нас сірника на нашому полі не було. Це залежить теж від того, культура яка буде обробки. земля. Потім обробіток. Раніше розумієте, з Радянському Союзі, якщо ти поле не виорав, значить ти самий гірший господарник. Зараз треба приспосовуватися вже до поверхневих обробітків, Все. Ну, це технологія. По цьому питанню в нас є інститут степу інститут сільського господарства степу, наша Сазонівка, вони дуже багато рекомендацій дають. Є фірми, які торгують за засобами захисту. І іноземні фірми вони з нами діляться досвідом, і вони тільки хочуть, щоб у нас усе було добре. Є звідки навчитися, було б бажання і дотримуватися всього цього. Що ви думаєте з приводу того, що от я чула таку думку від людини фахової вже кілька років тому, uh -huh. що ну ми дивувалися раніше, зараз уже, мабуть, ні, коли да. картопля з Єгипту, часник з Кореї, uh -huh. І от говорячи да. цю тему, мені людина пояснює, розумієш, світ глобалізувався, і тепер не може бути одна країна. Житницею і виробником усієї сільгоспродукції mm -hmm. є країна, яка спеціалізується на чомусь одному. Ну ясно, yeah, там yeah. І все інше, але домінанта це mm -hmm. щось одне. Ми робимо щось інше, і потім глобально обмінюємося цими продуктами. І тоді буде економічно це вигідно для усіх. Ви теж так думаєте? Якщо взяти з економіки, то це дійсно так. Це, я вже теж говорила, що кожен повинен займатися своєю справою. Але це так, це теоретично і економічно. Ну, якщо взяти життєво, то це неправильно. Розумієте, це все-таки залежність продовольча. Ну, якщо у, ми, наприклад, будемо тільки спеціалізуватися по соняшнику, то через скільки років наша земля вже родить не буде, витягне всю вологу. Так? Це раз. По-друге, ми надіємося, наприклад, на чехів, що вони нам дадуть пшениці. А якщо в них уродить пшениці, скільки ж тільки для Чехії фото? вони що, отдадуть українцям? Ні, я думаю, що українські селяни привикли до того, щоб в нас все було своє, хоч і потрошку, ну в нас повинно бути своє. То я проти такої теорії. Ми були вже за кордоном, і ось чехи обіжалися. Коли вони стали в Європейському Союзі, їх їм заборонили курей тримати дома, там вирощувати на городах, все. І тепер вони їдять тільки із супермаркетів, і не завжди та продукція. Добра і все, то я, я проти цього. Ми повинні все через те, що саме перше, це продовольча безпека наших людей, нашої країни. І якщо в нас буде, значить люди вже не голодні. Все, це саме головне. Ви така справжня українка. Я Я запасуся сама, а там як хоче. Ми любимо, щоб все було вдома. Про пандемію і сільське господарство. Знову таки, ті ж самі експерти кажуть, що. Сільське господарство це та галузь, на якій пандемія позначилась найменше. Максимально в чому було дискомфортно, це людський ресурс, якого і так небагато, але так. ще їх люди хворіють. Mm -hmm. Потім свого часу війна багато людей забрала. Да, да. Я пам'ятаю, як Ой, це був стрес. відбувалися це був стрес. діалоги з сільгосвиробниками під час mm -hmm. кампанії призовних, і вони да. говорили: люди добрі, нам ніким ні, ні пахати землю. Да, так. Як в пандемії жилося зільгоспарбником, щоб не відбувалося, а ми знаємо, що земля повинна обробитися вчасно через те, що якщо ми не посіяли ячмінь, то в травні місяці ти вже його не посієш, бо він вже нічого не вродить. І розумієте, ми знали, що нам треба виходити на поля, нам треба працювати. Дійсно старалися дотримуватися безпеки. Але ви ще знаєте, більше переноситься вірус у скупчених місцях, через що і робили локдауни, да розводили нас, і було добре весни, бо ми цього всього боялися. І трималися на відстані. В селах людей не так багато. У нас, як кажуть, між нами багато повітря. Ми не так спілкуємося близько, і все. І у минулому році, ось весна для нас пройшла взагалі без не то, що втрата ми взагалі не У нас один чоловік в районі. Ще був район цілий у нас заболів один чоловік і він живий остався, слава Богу. Йонкофорий дуже тяжко. Ну, все. А на осінь уже ми почали боліти. Ну заміняли одне одного. Також слава богу, попереболівали без втрат. Були дискомфорти. Ну ми справилися з роботою, і все посіяли. Ви знаєте, нам Бог в тому році ще й погоду дав хорошу на осінь. Що ось я дивлюся вже наші сводки, як раніше говорили, скільки посіяно, то ми вже десь на процентів 20 по області. Ми більше посіяли у земіни. О, через те, що були погодні умови. І ось пішли сіяти, бо ми знаємо, що пшениця це головна культура в нашому житті. Посіяли ячмені, посіяли ріпаку, гарна культура для ранніх грошей. То ну, як для сільського господарства воно на наше не вплинуло. Може, нам було важко фізично, ну економічно ми старалися, щоб ніхто цього не замітив. І ще одне питання, яке стосується ну, прогнозів. Я знаю, що аграрії не люблять цього робити, але тим не mm -hmm. менш, можливо, є якісь дані, які можуть вже говорити нам про те, яким буде 2021 рік в частині забезпечення. Що хочу сказати, саме гірше, коли починають фастатися. Не знаючи, який буде кінець. Це, оце прогнози, це називається по у селі Фастаця. Да? Через те, що ну, да, зиму ми перезимували хорошо. Зараз у нас піднесений настрій. Ми ну, заплановані на, на хороший чи на гарний врожай. Ми радіємо з того, що ми маємо зараз на полях. Але я зараз скажу, може, не, не красиво, ну це ще тільки трава. І навіть коли це буде колос викинений на полі, це стоятиме, це ще не врожай. Врожай, коли він уже в коморі. Ото вже тоді можна говорити. І я б, знаєте, у тому минулому році також дуже великий прогноз зробили на шутку курузи. І ви знаєте, після того ми, українські аграрії, ми боїмося. Ну, ми трошки забобонні, да? і ми боїмося, щось як звучувати. кажуть, хоча б не наврочить, хоча б не сказати так, щоб щось не случилося погане. Є механізми mm. захисту від неврожаю. Mm. Мається на увазі? Ну no, страхові це механізми. страхувати можна. Да. Да. Це можна страхувати посіви наші. Ну ми трошки відійшли від цього через те, що якби ти не страхував, і щоб ти не робив, все одно ти залишаєшся винний. А якщо ти винний, то тобі компенсації не вийде. А тоді виникає запитання: а навіщо його страхувати, коли ти все одно зиску ніякого не матимеш із цього? Хоча теж наші асоціації пропонували, щоб була така дотація від держави, щоб, хоч частинку цієї суми, яку ми сплачуємо, щоб нам компенсувала держава. Раніше, ось до того верну, вернемося до того питання, що ви, як наші колеги кажуть, нам не допомагайте, нам не мішайте. Був такий спецрежим ПДВ. Коли получалося, що треба по декларації виходить так, ми продали більше, ніж ми купили. І тут явно ми повинні заплатити ПДВ. Оцю різницю між проданим і купленим, ми платимо в державу. Але. Дотація діяла, думаю, в якому ж це році її зняли? Ну не 18 й раніше, мабуть. Коли оцю суму це була дотація для нас. Ми собі її переводили на дотаційний рахунок і були умови, куди ми могли використати ці гроші. І ми ці гроші вони використовувалися на виробництво. Це було дуже класно. Ми цього не зрозуміли. Ми його зрозуміли, коли ми вже почали платити ПДВ в державу. О, і ось такими ми від нас тоді забрали 20 мільярдів. Ну і на сьогоднішній рік планують 4 45 мільярди. Да? мільярди. То е, ну, багато ми цього втратили. Ми його могли покласти на своє переоснащення. Спокон віку аграрій на селі був тим, Студин. хто задає тон. Так, да. Да. Тобто може бути 21 район, а може бути 4, може бути скільки там ОТГ, а може не. не бути. Але той, хто опікується громадою, це зазвичай був аграрій. Як це 100%. Зараз? Ой. Ну, Може я буду, як кажуть, не права. Ну, я тут говорю свою думку. Да? Я ніякий не чиновник, і я скажу, що ця децентралізація, вона мені кажеться, вона доб'є села наші. розумієте? Це поспішне рішення. Мені кажеться, що його потрібно. Воно само б це зробилося. Розумієте, маленькі села, які вони збігаються вже. І молодь старається десь виїхати у більші села, виїхати у міста. І в селах залишаються старі люди, і вони. Як кажуть, самі потихеньку б перейшли там під юрисдикцію сільської ради більшого села. І воно б так би потихеньку е е е укрупнялося. Да? Ну, хто як не Кіровоградщина, знає укрупнення колгоспів. Е я сама родом з Черкащини, то в мене сеньке малесеньке сільце, ну там був колгосп, і вони до цього часу села ті є. А скільки в нас пропало сіл в зв'язку з оцим усім. О, і оце новий виток. Уже зараз я ось чую незадоволення людей. Поїхали, ну, в нас була районна рада, да, тепер це вже ж будівля перейшла під ОТЕ. І зустрічаю колегу свого. Він каже: я вже півдня стою, жду, мені треба довідку взяти. А то я забіг сільську раду, ага, там десь зайнято, мені треба оце і оце. Я ввечері забіг і її забрав. І, і тут, наче, вроді, хочеться про людей подумати, ну, воно трошки якби, гірше. Але що аграрії, і розумієте, от хочеться залишити отой от фундамент, на на місцевих аграріях, не на приїжджих, на ті, які господарюють на даній е, території, е, ну, от з нашої душі ще не вирвано те, що в мене є моє господарство і економічна складова, а в селі, як кажуть селяни, хоч вовк травуєш. Як хочете, так і живіть. Такого ні. я думаю, і з нами цього ніколи не, не відбудеться через те, що ми думаємо, ану, ой, що там біля тої школи, ану, що там ті діти їдять, а чи щось їм там допомогти. Що там у садочку, так, амбулаторія, там будинок культури, який вигляд взагалі село має? Десь когось може треба підстібнути, щоб навіть біля свого будинку прибрав. І ніхто із моїх колег. Ну, Не шкодує коштів для того, щоб утримати своє село. Щоб... Ми ж любимо фастатися. Ну, ну, Нам, я хочу сказати, важко. І ще залежить дуже від того, яким буде голова ОТГ. Розумієте? Якщо він буде прислуховуватися до думки депутатів, які із ним поряд, байдуже, я ж вважаю, якщо вже вийшов ти чи, ну, вийшов, чи вийшла, чи вийшов ти е, переможцем і став головою ОТГ, Значить, Потрібно забутися за всіх, хто від якої партії йшов, хто під яким лозунгом, да? ми повинні працювати на одну ціль. І ми повинні прислуховуватися до, одне до одного. І щоб в алфавіті не була тільки одна буква Я. Я сам все зроблю, я все цей, одна людина зробити нічого не може. І я говорила, що тільки є книжка і один у полі воїн. Далі один у полі воїн мало що зможе. І коли будеш прислуховуватися, ага, я думаю, так ви думаєте, так, третій цей і і можна в цьому знайти спільну мову і слідкувати. Дуже багато поприходило хлопців, які хочуть просто вони, вибачте, за сленг, Укурили, що це земля перейде тепер під їхнє під їхню юрисдикцію. і ось вони просто не для громади матимуть, а вони для себе матимуть там, для сім'ї. Чи може хтось їм звища наряд, якийсь стати, що ця земля повинна кому належати? А це трошки воно якби й неправильно. Мені б хотілося, щоб дійсно теж не обідать громадян, які живуть, які б хотіли б це мати. І ну розумієте, тут іде. Більше натиск на земельний податок, на оренду. Ну тут цим ми не тільки не, за, не запоможемося. І тут дуже страшно, що всі ж що нам вроді й доходи нам дали, але ви бачите, і школи дали, і лікарні дали, і, і все це на наше утримання боїмося. Трошки, знаєте, і якось нам там в Новорханецькій ОТГ. В нас три опорних школи, які були на ну, було в нас п'ять на район, тепер три залишилися тільки в нашому ОТГ. Ну, звичайно, я думаю, тут у нас і людей просто більше і дітей. Думаємо, Боже, хоча б нам вистачило грошей на оце все діло. Тут у нас лікарня, тут дивіться, ще, люди почали наскільки хворіти, що це просто жах. І... Ми будемо Всі посадовці, які до нас приходили, говорили, що держава не залишає ОТГ, не залишає. Тобто ми Ні, не відділи, дають. і там як би, ну, дивимося, чим це закінчиться. А ми в співпраці так, і за необхідності вони да. мають підтримку. Дають Пані Ольга, кошти. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Маємо завершувати. Я хочу побажати усім нам врожаю і тим, хто в місті живе. Ми дуже від нього залежні, як Звичайно. нам показала Олія по 60 да. гривень. І безумовно, тим, хто працює на землі, тому що ну, як би, це те, чим ви живете. Дякую і мудрих вам. рішень вам, як Депутатові ОТГ. Сподіваюсь, що ми не пошкодуємо про ці свої рішення. Дуже б хотілося, да. А, а я хочу побажати усім здоров'я, саме перше, у цей нелегкий час, і побажати віку, коли буде здоров'я і вік, будуть у нас мрії. І щоб ще кожна людина була щасливою. Щаслива людина, дуже здатна на гарні вчинки і на багато з чого спроможна. Це Дякую плавно. вам за Бас зустріч.